Швидкий гол, він все зламав по грі, по плану на перший тайм? Так, швидкий гол зламав чуть ігру. Ми говорили, що перші 15 минут треба видержати тиск. Ми пропустили швидкий гол. Але хлопці молодці, все рівно показали зуби, бо проти такої команди важко відігратися. Другий тайм вже реалізували би моменти, не вистачало реалізації. Було б нелегко по лісі. Так, хлопці молодці, все рівно. За рахунок епізоду, коли відмінений гол був, там навіть вже і 150 мільйонів людей на паузу натиснули, побачили, що все ж був офсайд, але на такий випадок емоції зіграли проти команди, коли треба було, власне, всіма силами відіграватися? Зіграли, бо зразу червона карточка, то що було, то було. Але подивимося ще раз, подивимося. З огляду на боротьбу, взагалі дуже щільно йдуть команди. І чи змінювався план з початку сезону? Зараз команда зовсім по-іншому виглядає під час початку першого кола, той самий матч домашній з Полісся. Є резерв нарощувати темп надалі? Яке зараз завдання? У нас багато травмованих, тому у нас резерв є. Молоді хлопці вийшли сьогодні, грали і доказали, що вони можуть грати.